Віртуальна реальність не стала революцією у відеоігровій індустрії. Однак, упевнено, нарощує мільйони активних користувачів шоломів. З'являється дедалі більше ергономічних рішень для споживачів. Однак, найсміливіший напрямок розвитку VR – це занурення не лише голови, а усього тіла. На Комік-кон Україна 2019 ми поспілкувалися із Аліною Карнаух, яка показувала на заході свою технологію віртуальної реальності на повне тіло. Мене звати Аліна, я маркетинг-лід в компанії VR-IN. Ми стартап, який займається VR-технологією із зануренням всього тіла на локаціях. Як давно ви вже на ринку? На ринку ми, власне, кілька місяців, як вийшли, і ми зараз знаходимося на стадії активного розвитку. На які технології зроблена ваша гра? Наша гра зроблена, власне, на власній технології. Це Full Body VR. Це доволі новий формат у світі, йому всього декілька років. Ця технологія потребує, власне, рюкзаку. Он він позаду, його можна побачити. Це портативний комп'ютер, який дозволяє позбавитися жодних дротів, щоб не було фіксації. Це дозволяє рухатися по всьому простору абсолютно вільно, ну і, власне, з повною мобільністю. У нас... Прошу. Я бачу, що у вас Vive, так, самі шолом? Так, сама техніка в нас HTC Vive, в нас шолом, в нас трекери, які кріпляться на руки і на ноги. Зараз ще покажемо, так. Гра ваша, вона розрахована для трьох розважальних центрів, як я розумію, так? Чи, можливо, якось можна придбати її в домашніх умовах, налаштувати? Ні. Вона вимагає доволі великого простору. Через те, що це Full Body VR, власне, ви використовуєте для контролю грою все своє тіло. Тобто, якщо вам треба кудись дійти, ви не тиснете на кнопочки. Ви просто берете свої ніжки і йдете, куди вам потрібно. Через це простір, який є мінімальним, ну це, напевно, 60 квадратних метрів. На нашій локації, яку ми відкриваємо в Києві, в нас 100 квадратних метрів виключно ігрового простору. Ага, я зрозумів. А наскільки важка вся ця конструкція, з якого віку можна, не саму гру грати, а саме технологію використовувати? Наскільки вона важка для дітей і для дорослих, і конструкція, вона наскільки дозволяє вільно рухатися? Наскільки вільно можна в ній рухатися? Ну, дивіться, рюкзак доволі малий, але все ж таки він має певну вагу. Він важить десь, може, кілограми півтора. Через це для маленьких діточок це не зовсім зручний формат. Так само наші шоломи, вони трошки більше адаптовані під голови і обличчя, які трошки ширші, такі вже трошки більш розвинені, якщо можна так сказати. Бо в діточок може бути проблема з фокусуванням зору. Інколи просто оченята не потрапляють у поле зору всередині шолому. А так, в принципі, мобільність абсолютно повна. Ви можете рухати руками, як вам заманеться. На ногах взагалі немає жодних проблем, просто трекери вдягаються на взуття. А діти у вас взагалі вже використовували цю технологію? Ви випробовували її на дітях? Чи в нас зараз дебют? На такий маленький вік в нас зараз дебют. Тому що зазвичай ми рекомендуємо діточок віком 12 років і старше, і зростом 1,20 м. Це саме обмеження, вікове обмеження стосується технології чи гри, яку ви показуєте? Ні, це саме технології. Гра в нас, власне, не хорорна. В принципі, єдиний елемент, який в нас наразі в грі є такий, може, трошечки лякаючий, це просто текстура зомбі. Але, діти зараз в нас живуть в медіакультурі, і чим їх злякаєш? Так. Повертаючись до шолому, ви казали, що він для дорослих, ви його якось модифікували, чи це голий вайф? Ні, це звичайний вайф, ми його не модифікували. Що ми модифікували, власне, це... Зараз, одну секунду. Це от такі контролери. Власне, сам контролер ось. Можна? Так, звісно, прошу. В нас ідея така. Ми хочемо зробити цей формат VR максимально приближеним до дійсності. Щоб ви могли повірити в те, що все це, що відбувається у вас в шоломі, воно існує насправді. Задля того ми використовуємо максимально подібні макети. Наприклад, це реальний прототип P90.
в який просто є встроєним контролером. Ну, я бачу так, що... Ну, так, це на озброєнні в американців, власне, в армії П-90. Тому ми, як будемо розвивати наш контент, як будемо писати нові ігри, ми будемо робити нові макети для того, щоб, власне, ви відчували, що ви озброєні і ви дуже загрозливо виглядали. І ще питання по технологіям. Ну, так як от ви працюєте з нею, слідкуєте за розвитком, коли ми можемо очікувати там 5-10, можливо, років ігри такого формату в себе вдома, коли вони стануть більш портативними, можливо. Ну, що для цього потрібно, щоб от такі подібні ігри можна було, ну, як в мене велика вітальня, я хочу таку гру. І коли технології дозволять в домашніх умовах це все зробити? Ну, дивіться, тут справа в тому, що, по-перше, Full Body VR – це дуже соціальний формат. Ми запускаємо сесії мінімум з двома людьми. Якщо грають дві людини, то простору треба вдвічі більше. В форматі вітальні ви вже сьогодні, в принципі, можете придбати цю технологію за коштами технології. Але проблема з тим, що в вільному доступі немає контенту для Full Body VR. І зазвичай, якщо ми кажемо про мінімум 60 квадратних метрів простору, то не в усіх вдома, в принципі, такий простір є незоставленим. Щоб це не було травматично, наразі це формат, власне, location-based, як він називається у світі. Це виключно розвага для локацій. Бо це безпечно і це взагалі кост-ефективно в першу чергу. Тому що проблема сучасного VR заключається в першу чергу в тому, що навіть ті, хто купують шоломи і гарнітуру додому, вони жаліються, що немає якісного контенту. В нас ви можете просто за надходженням нового контенту прийти, спробувати пограти, власне, стільки, скільки вам захочеться. Так. Повертаючись до рюкзаків цих, ну, коли з'являвся VR, важко було уявити таку от портативну версію без зайвих дротів, принаймні від комп'ютера. Минуло кілька років, ми бачимо, що вже можна, ну, мініатюрний рюкзак є. І через скільки років, коли можна буде просто надягти шолом без зайвих дротів, без зайвих засобів, як технологія розвивається зараз в бік портативності саме, на якому вона зараз етапі, і що очікувати в майбутньому, найближчому і віддаленішому? Ну, дивіться, ви вже описали вектор, куди вона рухається. Наразі вже є від Oculus, є технології, які дозволяють повністю без дротів, без комп'ютерів, тільки шоломи, в нього вбудований вже є комп'ютер, але чого ми його, власне, не використовуємо наразі, це через те, що його на великому просторі дуже важко зафіксувати. Тобто ви відійшли на кроків 10, ви загубились всередині гри, просто вона вас більше не бачить. Тому із розвитком трекінга, я думаю, що це наступні кілька років ми побачимо стрибок. Бо сама індустрія дуже стрімко розвивається, вона набуває бізнесової цінності трошки більше, і все більше і більше інвестицій йдуть до саме цієї технології. Круто. Давайте тоді про гру. Про що ваша гра? Ну, ми бачимо ілюстрацію, але, ну, про що, на які технології? На які технології ви розробляєте, скільки вже років займаєтесь розробкою цієї гри? І чи вже можна її прямо от зараз піти в якийсь торговий центр і пограти? Ми її розробляємо десь трошки більше року, плюс-мінус. Вона доступна тільки на наших поки що локаціях. Ви можете сказати, де? Так, звісно. Ми відкриваємо наразі наш перший, ми відкриваємо наш перший клуб у Гулівері 26 жовтня. Можна буде прийти і вже спробувати. Тут в нас наразі демо-версія, такий бліц-формат, а там вже буде з більш детальним сюжетом. Взагалі це sci-fi шутер із елементами квестів, із елементами загадок такого формату. Ага. І ще раз, скільки років вже в розробці і як велика команда ваша? У нас наразі 5 людей в нас працює постійно, є ще декілька фрілансерів, які просто за потреби нам допомагають. Оскільки ми намагаємося розвивати не тільки власне гру і не тільки локації, а в принципі технологію, поширювати її, робити її більш доступною,
в нас наш розвиток охоплює декілька сегментів, тобто в нас є для B2C, B2B рішення бізнес-розвитку. Тобто це один із елементів. Ми хочемо, щоб таких клубів і таких форматів розваг було значно більше, щоб вони були доступні в будь-якому місті. Вийшов за рог, повернув, он. Ви робите, орієнтуєтесь десь більше на технологію чи на гру все-таки? Суцільно все пробити. Це не можна взагалі розглядати один без одного, тому ми орієнтуємося як на технології, так і на гру. Наша гра, в принципі, в чому сенс? Нашу гру можна адаптувати. Як вийдуть нові технології, які стануть більш доступними для тих, хто відкриває такі локації або вже має локації, хоче запустити full-body формат, ми можемо це інтегрувати. Тобто більш глибоке сенсорне сприйняття дійсності, більше взагалі задіяних органів відчуттів. Що скажете про таке занурення? Цікаво? Треба? Зручно? Поділіться у коментарях під цим роликом і підпишіться обов'язково, аби занурюватися у віртуальні світи разом із тисячами інших геймерів України.